Ще раз всім привіт. Наша студія поповнилася ще однією дуже чудовою людиною. До нашої студії приємна гостя. Хочу вам її представити. Це Оксана Кузьма, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української літератури УЖНУ. Доброго ранку, Оксана Кузьма. Доброго ранку. І спілкуватися ми будемо про відомих ювілярів грудня. А хто це такі? Зараз ми дізнаємося в нашої ранкової гості. От під ялиночку поговоримо про трьох великих особистостей, трьох письменників. В першу чергу треба сказати про Григорія Савича Сковороду. Усі ми знаємо, наскільки це потужна була особистість, наскільки цікавою була модель його життя, що й досі ми занурюємося в минуле, аби пізнати велич цієї особистості. Крім Григорія Савича, треба сказати ще про драматурга 20-30-х років Миколу Куліша. Теж, безперечно, велична, але разом з тим і дуже трагічна постать. Ну і про людину епатаж, про Михайла Семенка, який народився 31 грудня і мав би, ми би мали відзначити 31 грудня 125 років від дня його народження, теж треба замовити кілька дуже цікавих слів. Так, дійсно, кожна з цих особистостей дуже така індивідуальна і неповторна. Дійсно, вони такі, кожен із них це людина свого часу, своєї доби, і вони абсолютно між собою не схожі, хоч, здавалось би, народилися в один і той самий місяць, тобто знак зодіака в них однаковий, але дивлячись на ці особистості, можна сказати, що тут астрологія безсила. Однакового між цими людьми, ну, хіба що їхній такий ось нестримний ентузіазм і жага щось створювати постійно. Ну, очевидно, їх споріднює ще й письменницька діяльність. Але разом з тим і у них своєрідна філософія творчості. І взагалі світогляд дуже цікавий. Безперечно, Сковорода вирізняється. Це наш мандрівний філософ, людина, яка заклала підмурівки філософії кордоцентризму. Вибачте за таку термінологію зранку. Що це таке? Це є життя людського серця. Закликав Григорій Савич жити за своїм серцем, за законами серця, пізнавати цей світ так, якими внутрішніми очима серця. Звичайно, що і у Миколи Куліша була своя філософія життя, але це була філософія, ви правильно сказали, це люди свого часу. Це 20-ті роки, це наш ренесанс, літературне відродження, коли можна було дискутувати про те, як далі має розвиватися література. Можна було експериментувати у різних жанрових формах. Взагалі, Микола Куліш і театр – це окрема тема для розмови. Ну і вивершує оцю мою таку невеличку ієрархію постать Михайла Семенка. Ну, не так. Не в тому плані, що вивершує за величу особистості, але в плані цікавості з точки зору психології творчості. Це людина-епатаж, ще раз повторюю це слово. Людина, яка не боялася ламати рамки мови. Людина, яка не боялася ламати стереотипи. І от про таких людей справді варто би було говорити. Під ялиночку. А скажіть, будь ласка, а от як сучасні студенти, сучасна молодь при вивченні цих особистостей, щось вони для себе знаходять? Вам, мабуть, як педагог, я так розумію, педагог взаємодіяти з студентами. Що вони для себе розкривають під час вивчення цих особистостей і їхньої діяльності? Тут треба говорити про два моменти. Перший момент – це етап шкільного сприйняття цих особистостей. Я вже кілька разів в цій студії повторювала, що нам надзвичайно зараз складно і в школі, і у вищому навчальному закладі говорити про цих людей, тому що нас трошки обмежують рамки програм навчальних. І обмежують деяке таке, знаєте, сприйняття, дещо однотипне. Тут би, знаєте, що треба говорити. І мені здається, варто починати з шкільної парти. Говорити про цих людей як про живих особистостей. Про те, якими вони були у побуті, про те, якими вони були в спілкуванні. І, власне, оцей такий живий момент дозволить нам зрозуміти, що ці люди все ж таки жили в своєму часі. Так, вони великі, але це не монументи, це не пам'ятники. Це люди, які жили, любили, ненавиділи. Разом з тим вони говорили великі речі, творили великі речі. І про це варто наголошувати як у школі на тих заняттях з української літератури, так і відповідно і в університеті. Що у нас стало із творчістю Сковороди? Із школи пам'ятають Буджола і Шершень. Байка Сковороди, яка виноситься на зно. І всі учні, які
починають готуватися до вступних випробувань до університету, всі вони проходять через ідею сродної праці і байку «Бджолу і шершень». А чи знаєте ви, що Сковорода найбільше вирізняв у своєму спадку власне філософські твори свої? І от професор Леонід Ушкалов, це харківський дослідник творчості Сковороди, він каже, що зберігся реєстр творів Сковороди, який він сам створив, і зірочками позначені найважливіші тексти – філософські. Мені тобто здається, зовсім не до тих текстів не ми до тих текстів. І не було там ні збірки «Сад божественних пісень», не було його байок. Хоча це теж важливі складові його творчої діяльності. Але все-таки більше він себе хотів реалізувати як філософ. Він а чому якось так невдало робиться ці акценти? І взагалі, от ви згадали про школу, отак я пам'ятаю, так, книжку «Українська література», і про кожного письменника все починалось однаково. Так. Народився в такому-то році, письменник, там, або прозаїк, діяч, помер. Якісь суха викладка фактів і нічого цікавого, нічого того, за що би дитина могла зачепитися, і якось їй би стало цікаво вивчати творчість цього письменника. Мені здається, все залежить від особистості педагога, вчителя, словесника. Мені здається, на початках, коли ми починаємо тільки говорити про творчість того чи іншого письменника, варто би учнів зацікавити якимось гарним, свіжим, таким актуальним для них фактом. Тому що ті письменники, ті митці, ті філософи, до яких ми зараз звертаємося, ми завжди як аксіому твердимо – актуальні. Вони актуальні. Чим вони актуальні? От треба, власне, знаходити ті такі важливі моменти в біографіях письменників, у їхніх творах, які би заговорили до сучасної дитини, до сучасного підлітка, до сучасної молоді. От, наприклад, в університеті вже трошки інші аспекти, тому що ми більш широко беремо творчість того чи іншого митця. Ми намагаємося застосовувати якісь нові методики для того, аби повнокровно розкрити велич тієї чи іншої особистості. Ще раз повторюся, все залежить від особистості педагога. І вищої ланки, і середньої освітянської ланки – педагог повинен уміти зацікавити, і педагог повинен постійно працювати над собою, дізнаватися цікаві факти, оновлювати свій педагогічний арсенал. Це важливо. Ви абсолютно вірно кажете. Мені здається, що, ну, оскільки наш час, ми досить практичні, особливо молодь. Так? Тобто, якщо ми не розуміємо, для чого нам та чи інша інформація, якщо вона і не є розважальною, ми її просто дуже часто відкидаємо. І мені здається, що ви дуже правильно сказали, що, і доповнюючи вашу думку, педагог мусить показати, як, дізнавшись про, скажімо, ту ж саму філософію того ж Сковороди, можна використати її в наш час. Тому що мені здається, що основи поведінки людини, основи філософії залишаються в будь-які часи. От дивіться, що може бути важливим у Сковороди для сучасного учня, студента і взагалі для зріліших людей вже? Те, що Сковорода сказав – пізнай самого себе. Пізнай себе. У нього є дуже цікавий філософський трактат, він називається «Нарцис», «Наркис» деколи в оригіналі. Хто такий нарцис? Пам'ятаєте з міфології, так? Він настільки полюбляв дивитися на своє відображення у водній гладі, у дзеркалі, що сам в себе закохався. Але для Сковороди не це важливо. Вдивляйся в себе, як у дзеркало. Вдивляйся, пізнавай себе. Чим має жити твоє серце? Чим має жити твоє внутрішнє єство? Оточуй себе відповідними людьми. У Сковороди дуже багато моментів про дружбу сказано. Оті люди, які довкола тебе, вони формують твоє енергетичне поле. Вони дозволяють тобі пізнавати світ, але ти будь уважним, з ким ти спілкуєшся. Дбай про своє серце, про свою душу. Бо хто зневажить сталь смерті? Той, в кого совість як чистий кришталь, каже Сковорода. Отже, ідея тої совісті – доброчесного життя. Ідея пізнання самого себе. Оце те, що нам би було важливе. Для підлітків, мені здається, це актуальні речі. Як самого себе пізнати? І от завдання вчителя із школи – показати, яким шляхом йшов Сковорода. Ми не можемо дитині нав'язувати якісь сталі концепти. Ми не можемо цього робити. Дитині треба сказати основне, а вона собі вже за покликом свого серця відбере те, що їй найближче. І мені здається, отака форма важлива у роботі з при вивченні творчості будь-якого письменника. Пізнати його як людину, зрозуміти, як він жив і що він нам хотів сказати. А те, що тобі до душі, до серця заговорить, оте ти собі й береш. От у Сковороди оцей момент для підлітків, для формування особистості важливий. Пізнай самого себе. Навчися бути
бути щасливим. І ще один момент, каже Сковорода, щастя не будь-де інде, щастя в нас самих. Оце те, на чому треба наголошувати. Навчишся оце щастя в собі розуміти, пізнати, коли ти можеш бути щасливим. От будеш щасливою людиною. Я думаю, не тільки учням, а й дорослим також варто звернутися до трактатів Сковороди, тому що як багато книжок різних по психології ми читаємо. Для того, щоб ось знайти цю розгадку комфортного життя. А виявляється, що ось вона, найкраща книжка по психології. Всі секрети вже давно відкриті, розповідаю. Так, насправді. І в школі нам колись намагалися вказати, що ось цей мужчина такий незвичний, на малюнку. Ось, він допоможе вам відшукати цю істину, але, на жаль, тоді ми його розпізнати не могли. До речі, Сковорода істину черпав у Біблії. Оця книга книг, і в нього багато філософських трактатів присвячено аналізу, власне, біблійних текстів. З Біблії йде його кілька таких основних філософських концептів. Тому треба теж долучатися і до тієї книги книг. Дійсно, книга, яка пережила тисячоліття, і вона, як мінімум, заслуговує поваги і того, щоб людина її відкрила, а не журнал, який був виданий там вчора, ввечері. Насправді, в кожному письменнику можна знайти якусь родзинку. От Семенко. Я так здогадуюся, що по програмі він якраз іде у 8-9 так, класах, вже коли люди, молоді діти, вони вже такими стають підлітками, і якраз ось ця така войовничість характеру присутня Семенку, ми знаходимо і в їхній поведінці. Тобто навіть цим можна їх пов'язати, показати, от, серед письменників, поетів також були бунтарі, були такі особистості войовничі. Ще можна говорити в плані такої профорієнтації, як себе знайти у світі. От приклади письменників деколи значущі. Ви знаєте, що Семенко був дуже талановитим музикантом? Так, він міг спокійно себе реалізувати в цій сфері. Відповідно ж і Сковорода, він мав прекрасний голос, він 3 роки співав у придворній капелі цариці Єлизавети. Це теж загальновідомий факт. Теж. Але Сковорода казав ні. Я не хочу. Мені моя дудка дорожче царського вінця. От, дудка і вівця, оця теж сакраментальна, відома фраза, може й легендарна. От, те саме з Семенком. Душа прагнула знайти себе у слові. Подивіться, які в нього формальні експерименти були. Він ламав повністю стихію мови, синтаксису. Його речі настільки непрості деколи для сприйняття, але я собі, коли готувалася йти до вас на передачу, переглянула в Ютубі інформацію про автора. Я була подивована. Знаєте чим? На слова творів Семенка маса переспівано пісень сучасними нашими виконавцями. Ніколи б не подумала. Правді, ви мене зацікавили. Такі в нього речі накладаються на музику. От що значить музикант у душі і за професією, і за фахом, і людина, яка знайшла себе в слові, всі оці речі виявила навіть в музиці. Це дуже цікаві моменти з точки зору розуміння психології творчості цієї особистості. Так. Давайте наостанок ще декілька слів приділимо все-таки Миколі Кулішу, щоб він на нас не ображався. Його значущість і знаковість у нашій літературі. Микола Гурович Куліш – це драматургія світового рівня. Це, звичайно, шедевральна драматургія. Він приходить у літературу із першими 3 п'єсами сільської тематики. Здається, така соцреалістична взагалі тематика, і він би мав бути популярним за радянських часів. 97 «Комуна в степах, прощай село» називаю ці 3 тексти, але настільки він вмів симптоми епохи відчути і зрозуміти, що все, що робиться, не так просто. Він теж вірив в ідеали революції, як, до речі, і Михайло Семенко. Знаєте, які це події були буремні, бурхливі в суспільному житті. І він, коли побачив, що ці всі ідеали, за які борються найкращі люди, вони абсолютно спрофановані. Так само була історія з Миколою Хвильовим, ви про це теж знаєте. І йому стає боляче. Його драматургія стала, по суті, барометром і суспільним, і психологічним. Як себе має людина поводити, коли отак ламається все? Коли будується щось нове, але зовсім за іншими вже моделями, не такими, якими вони собі мріяли. Комуна, що це? Ну, по суті, який прекрасний ідеал рівності. Ми всі рівні. А один персонаж каже, це не комуна, це казарма. Що це означає? Що людина просто нівелюється в тому суспільстві. І Микола Куліш у своїй блискучій драматургії показав людину у тих трагічних зламових моментах
української історії. Людина, яка мусить орієнтуватися в тому світі, вона повністю дезорієнтована. І звідти народний Малахій, отой пророк, це ще одна його драма, який вирішив собі, що він новітній месія і має якийсь новий світ будувати. Але як він це будує? Ну, оце треба перечитати драму, щоб подивитися. Це справді шедевральне. Насправді так, така драма, адже ці процеси, вони циклічні, вони постійно так, знову і знову відбувається в нашому суспільстві, тож твори Миколи Куліша, вони будуть завжди актуальні, допоки живе наше суспільство, допоки воно постійно видозмінюється. Так, підсумовуючи наших ювілярів, те, що ви сказали, мені здається, що вони стали популярні свого часу і в наш час, тобто їх запам'ятали цілі епохи, тільки дякуючи тому, що люди були самі собою, і вони досліджували те, що відбувається саме в цей момент історичний. Вони не боялися висловлювати те, що вони бачили, відчували. І, знаєте, як то кажуть, були один на мільйон. Тому, мені здається, порада для всіх сучасників, для нас усіх, щоб ми не боялися бути самим собою і висловлювати свої думки, і переносити їх на папір. Це дуже важливо. А також відповідально ставилися до власної літератури і шукали відповіді на всі питання саме в наших українських авторів, тому що дійсно багато книжок написано, але як же ж, хто ж краще зрозуміє душу українця, як не та людина, яка, можливо, не тепер, не в цю добу, але все-таки була присутня на цій землі і теж зробила свої підвела якісь свої підсумки, які можна прочитати в їхніх творах. Отож, давайте не цуратися рідної літератури. Ми дякуємо нашій гості для того, що зацікавила нас так, заінтригувала. Читайте. Беріть своє, те, що вам заговорить до серця, до душі, насолоджуйтеся, шукайте себе, постійно треба над собою працювати, і література це дозволяє нам робити. Ми дякуємо вам, що завітали до нас і все-таки так трошечки підштовхнули нас, простимулювали знову повернутися до наших витоків, до нашої літератури. Нагадаю, у нас в гостях була Оксана Кузьма, кандидат філологічних наук та доцент кафедри української літератури Ужгородського національного університету. Спілкувалися ми про видатних ювілярів грудня. Ви вже тепер знаєте, хто це, ну а де знайти книги, також знаєте або в бібліотеці, або, можливо, пошукайте у своїх діток. Впевнена, когось із трьох названих авторів вони однозначно проходять по програмі з української літератури. А ті, хто любить інтернет, звичайно, можуть знайти, завжди в доступі є. У наш час гаджети дозволяють отримати прямо цієї хвилини книги, про які ми щойно згадували, авторів. Але все-таки мені особисто хочеться, щоб ви взяли книжку, як матеріальну річ в руки, тому що вона теж несе певне своє таке емоційне навантаження, коли ти читаєш її не в електронному вигляді, а саме як книжку. Ми дякуємо ще раз нашій гості, а з вами, звісно, ми не прощаємося, побачимося вже за декілька хвилин.